Впольована пристрасть або підслухані пісні княжого саду в театрі Леся Курбаса. На п'ятницю та суботу актори готують глядачу дещо еротичну прем'єру. Однак цього разу у них сюрприз. В руках оживуть ще й ляльки. Вистава за сучасною драматургією Галини Листвак та Ольги Рен. Це химерна казка про трьох жінок – двох князівни та чарівниці, в чиї долі втручаються три сестри-богині. Це такі князівські часи вже пізньої доби, це там 17-те умовне століття, доба українського бароко, коли в Україні це там волинські князі, острозькі князі, коли козацтво було в розквіті. Різдвяний дідух у домі Франка. Цієї суботи о першій пообіді знаний майстер зі села Лагоді Володимир Мишулівський внесе до господи цей символ добробуту, заможності та єдності роду. Чоловік, який свого часу сплів найбільший дідух у світі у 15 метрів, експонуватиме у музеї більше десятка різдвяних снопів. У нас буде майстер-клас, і дочки будуть виготовляти під його мудрим керівництвом різдвяні віночки на двері, також із таких природних матеріалів. Сіно, солому я вже до музею привіз. 23-й рік поспіль і 23 грудня. Традиційно різдвяний музичний дарунок. Камерний оркестр «Академія» під диригуванням Ігоря Полетюка виконує твори лише українських композиторів. Звучатимуть композиції Мирослава Скворика, Барвінського, Богдани Фроляк, Віктора Камінського, а коляди зазвучать у виконанні Наталки Половинки. Це твори для кожного щось гарного, милого під ялиночку під різдвяні свята. Запрошую всіх львів'ян, небайдужих до гарної музики.